Колекціонувати казки пожежних шепетівський рятувальник Рустам Головко почав мимоволі. Саме так, каже, з'явилися перші експонати його колекції. Це металеві казки, якими користувалися пожежні до 70-х років минулого століття. Це трапилось чисто спонтанно. На старому пожежному депо на горищі наводили порядок, коли я ще був молодим лейтенантом, начальником караула, і наткнувся на цю казку. Такі каски, каже рятувальник, захищали голови пожежних лише від предметів, які могли впасти з висоти і травмувати рятувальника. Раніше каска захищала лише від падіння на голову, зараз каска захищає, як і має, є забрало від високої температури, захищає лице, так і от в ці каски ми можемо візуально побачити окуляри, які надають допомогу в ліквідації наслідків ДТП, коли ми використовуємо бензо, пневмоінструмент, працюємо з металом, є різні скалки, які летять в очі. Та найдорожча для нього – його перша каска на роботі пожежного, бо, каже, вона не раз рятувала йому життя. Коли я прийшов працювати в 97-му році, я отримав цю каску. Тут, звісно, значок був наче, був начальник караула, це умовні позначення посад керівників. Це, до речі, номер частини. Був випадок, коли було сильне задимлення, погасили пожежу, підійшов до вікна, щоб його відкрити. Перемичка над вікном впала, так що, якби не каска, не знаю, ну так присів, цовкнув зубами. Ну. Беремо підвальні приміщення, де займаємося гасінням пожеж, то якби не каска, то можна було б не один струс мозку отримати. Набагато стало практичніше працювати пожежним у зв'язку з удосконаленням техніки і касок. Найнадійніші, говорить рятувальник, каски німецьких виробників. У них, додає, все продумано до найменших деталей. Хоча і польські тепер теж непогані. За його словами, така каска з термостійкого пластику польського виробництва коштує від 7 до 10 тисяч гривень одна. Так, каже пожежний, рятувальникам часто доводиться працювати в екстремальних умовах і ризикувати власним життям для порятунку інших. Можливо бути таке, що в тиждень все спокійно, а можливо за день мати 5 викликів. Це покликання. Людина, яка прийшла в цю справу, почала працювати тут. І, ну, я говорю зараз про себе, чи, може, і за чого я і почав їх колекціонувати, тому що ця професія мені подобається, коли знаєш, що ти потрібний людям, коли хоч раз в житті врятував людину, не рахував, але доводилося. Удосконалення головних уборів пожежних триватиме, впевнений Рустам, та припускає, які можуть бути пожежні каски років за 20. Як в фантастичних фільмах показують, коли опускаєш забрало, тут зразу була б електронна така строка, показувала б температуру. Так само в нас є тепловізор, який показує, чи є всередині, ну, за допомогою інфрачервоного проміння, показує, відшуковуємо людей. То, можливо, тут виведуть на панель. І, ну, вже є такі, вони дорогі, що радіоапаратура зразу вивезти сюди до каски. Таку колекцію, додає пожежний, оцінять не всі. Каже, лише люди, котрі пов'язали себе з професією рятувальника, зрозуміють його захоплення. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.